Дзигар догорає 1 січня 22-го року в Команджеро-квартирнику. Виступає гурт «Просто з неба», піхота, місько і Команджеро. І зараз хочемо заспівати для цілої України, для всіх дівочок, щоб вони пісяли не тільки кипітком, а ще й шампанським пісяли. Пісня буде називатися «Рижа». І вас всіх вітаємо, всю Україну, з новим 2022 роком. Маленький, але вердита, як я, піхота. Я доповню, він красень, в нього день народження. Ми його вітаємо з днем народження, любимо його. Всі його вітаємо. А Кутьома, ти дівчатам, він присвятив свою пісню дівчатам і жіночій половині. Ми їх всім любимо, ми без вас ніхто, дівки. Але це його форма вираження. І тепер запрошуємо вас до... Вітав гурт «Просто з неба», Команджеро біля тої ялинки. Ледве догнав. Ледве догнав. Всіх вітаємо з Новим роком, цілу Україну, і всю армію України, і всіх український народ по цілому світі. Слава Україні! Героям слава!